У 2023 році вдалося втричі збільшити виробництво зброї і техніки, ніж торік, Зеленський завдання України стати настільки сильною та ефективною, щоб Росія знала, що на кожен її удар буде відповідь. У 2023 році компаніям українського ОПК вдалося втричі наростити виробництво зброї. Про це заявив президент Володимир Зеленський у середу, 27 грудня. Під час зустрічі з керівниками та працівниками державних і приватних компаній ОПК завдання України максимально чітке: маємо зробити нашу державу настільки сильною та ефективною, щоб Росія відчувала, що на кожен її удар буде наша відповідь. Виконати це завдання можливо лише на основі достатнього виробництва вітчизняної зброї, заявив президент. Зеленський додав, що цьогоріч, завдяки компаніям українського ОПК, вдалося втричі збільшити виробництво зброї і техніки порівняно з 2022 роком. Також є надзвичайно вагоме зростання виробництва боєприпасів, зокрема для артилерії. Системно розгортається виготовлення боєприпасів для вітчизняних дронів, збільшилися кількісні та якісні показники виробництва ракет. У наступному році окрема увага приділятиметься виготовленню вибухових речовин та порохів яких у світі дефіцит глава держави висловив удячність працівникам компанії оборонно-промислового комплексу, які щоденно роблять великий внесок у загальну справу захисту нашої держави та людей? Президент зауважив, що в оборонно-промисловому комплексі зростає частка приватних компаній вже 4 з 5 обк є недержавними компаніями. Загалом в оборонному комплексі України близько 300 тисяч працівників.